А було таке у сержанта Морозова? По типу, все, я більше нічого не хочу. Можуть бути якісь точечні, типу, все, я втомився, я хочу на ручки, не рухайте мене. Це може бути там через втому, через стрес, ти там можеш не спати декілька днів там повноцінним сном, ти можеш там не їсти. І воно як в системі накопичення там будь-якої акції там балююся. Ну так, один на другий, на третій. Да, ти можеш десь там психувати, посіювати, але ну що по такого я устал, я ухожу. Ну, типу, мабуть, ні. І ну, дійсно, те, що відбувається зараз в нашій країні, це надовго. І я, ну, типу, я буду перти до кінця. Надовго наскільки? Навіть коли ми вийдемо на кордони 91-го року, і в нас закінчиться воєнний стан, тоді буде ще особливий період, це ще плюс рік. Тому що, ну, треба бути, вибачте, повним імбіцилом, щоб на другий день перемоги розпустити всю армію додому і сказати, ми такі, все, ми будемо празднувати. Ні, так не відбувається. Ті люди, які там думають, що це рік-два, не дуже сильно помиляються. Я дуже сильно хочу сподіватися і хочу якнайкраще вірити в український народ і українську націю, що вже ніхто не думає, що це буде 2-3 неділі. І що це вже... Ти пам'ятаєш на початках? Ну реально ж люди вірили в це. Дивись, те, про що ми з тобою говорили до початку запису, інформація – це зброя, але... Її можна використовувати в різних напрямках. Інформація зброя набагато ефективніша, ніж автомат. Вона охоплює набагато більшу кількість, вона плавномірно корелює та коригує поведінку мас людей згідно того, чого хоче людина, яка надає цю інформацію. Я тобі не за те говорю, я тобі за те, що виходить людина офіційна, з офіційної посади і говорить з екранів телевізору, так, ну, з того ж там телемарафону, говорить певні речі. Ну, люди вірять, це ж офіційний посадовець, офіційний телевізор, звідти хтось щось говорить. Офіційний телевізор, ну, тобто я не дивлюся новини, я їх, по суті, створюю. Тоді, можливо, цим офіційним посадовцям треба слідкувати за тим, що вони говорять? Офіційним посадовцям потрібно взагалі позніматися з посад, ну, в моєму розумінні, патової більшості, тому що вони не відповідають цьому. Ну, от ви ходите на роботу, щоб що? Я людина з бізнесу, коли я стикаюся з чимось, що стосується держави, там, в плані обслуговування, в плані будь-чого, ти такий, боже, за що? Ну, за що я вам платю свої податки? На що ви сюди ходите, якщо ви тут нічого не робите? Щоб що? Я не можу сказати, що це абсолютно всі. Є дійсно, є круті фахівці, є круті професіонали, але... Воно не так має працювати. Ну, тобто, більшість проблем і більшість питань – це взагалі не проблеми і не питання. Типу, воно може вирішуватися ось так. Але такі глобальні масивні куски отої Савдепі, яка там... Подождіть. Ну, тобто, я витрачаю свій час на що? На то, щоб стояти в черзі. Він оплачується? Ні, блядь, не оплачується. Чому я маю стояти в черзі, поки ви поп'єте кофі, там, поколупаєтеся в сраці, покрутите в носі і ще щось таке? Ну, для чого я маю витрачати свій час? Ну, тобто, я не можу сказати, що кожного дня, але досить часто я ризикую життям, да? І я хочу прожити своє життя так, як хочу прожити його я, да? В максимально якихось умовах, які підходять і подобаються мені. У нас, на жаль, за останні 32 роки, да, причому я ровесник незалежності. Ну, тобто, да, мені повезло, я в Союзі прожив всього-навсього 7 днів. Ну, а потім я такий подивився, я не буду в Союзі жити, най буде Україна. Ну, ти бачиш, як це все можна змінити зараз, чи просто не на часі? Потрібна стратегія. Ну, тобто, потрібно залізти всередину, розібратися з всіма механізмами, з всіма там гаєчками, вінтиками, абсолютно всім, що є. Визначити, що працює, що не працює, що там, ну, умовно,
що може працювати без цього? Якщо ми заберемо ось це, нам стане краще, ми отримуємо результат, не отримуємо. Можна, ну тобто, можна взагалі зробити все набагато простіше там. Взяти якийсь невеликий населений пункт, від ньому, на ньому налагодити моделю цього всього, да, і отіпа... Як експеримент, так? Провести і глянути. О, в нас получилося. Ага, значить, оце от в нас є еталон чогось, і ми просто беремо і масштабуємо, да, там, переносимо туди, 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 туди. Але в нас є там проблеми, які не вирішуються там по 32 роки, і вони просто є. Ну, так не можна. Зараз ось вирішується проблема з воєнкомами, їх там звільняють. Популізм. Який буде результат? Це популізм. Чому? Я не читаю новини, але ну, там, типу, новини десь доходять до мене там, через інших людей, ну, плюс-мінус. Ну, типу, я не читаю новини, я їх створюю. Да? Я можу там просто відскролити телефон в сторону, подивитися Google новості, взятися за голову, сісти заплакати. Такий думати, боже, за що? Чому? Чому це в моїй країні, чому це зі мною, з моїми людьми і всім таким іншим? Окей. Якщо ми візьмемо офіцерів з бойових підрозділів, поставимо їх на місця воєнкомів. Воєнкоми — це якби люди, в більшості свої, які займаються виключно паперовою роботою. І бойовий офіцер, він не буде займатися паперовою роботою. А ми людину, яка вміє і знає, як займатися цією роботою, відправляємо для управління бойовим підрозділом. Вона така, блять, а що я тут зроблю? В мене немає досвіду. Плюс протистояння сторін, особовий склад не буде, бойовий особовий склад не буде сприймати людину без бойового досвіду, так як людину з бойовим досвідом. Ну, щоб що? Ну, типу, ми міняємо кроваті, ми не міняємо персонал, який обслуговує. Це заради там красного слівця. Ні. А як правильно? В нас в Україні, ну, на жаль, чомусь немає як такого досить великого глобального явища, як інститут репутації. Да? Ну, тобто, поступився один раз, і ти вже під***ас. Ну, типу, хрестик на тобі, все, Вася, іди тусуйся. В нас ти можеш там вкрасти курку і заїхати на 15 років, але в нас ти можеш вкрасти там 3 мільйони зелені і такі, типу, ну, так получилося. Має бути комісія компетентна. У нас компетентність — це дві ноги, і вони не йдуть нога в ногу, вони там шкутильгають, вони десь там волочаться, але компетентність має бути основою будь-чого. Якщо там збір інформації там, про цього посадовця, десь є якісь знаки питання, людина відсторонюється, робиться там перевірка, і на її місце назначається інша людина. Ну, міняти бойових офіцерів на небойових, щоб ті їхали на там лінію фронту, а коефіцієнт корисної дії від цього який? Ну, ось такий. Ну, дивіться, якщо звільнять якогось воєнкома, то населення, які там, не знаю, можливо, там хабарі брав або щось, то населення просто поаплодує, будуть всі задоволені, щасливі. Можливо, це... Я маю на увазі, що політику ж навіть війну ж ніхто не вимикав. Та нахер мені політика, давайте ми станемо, війну виграємо, потім ви будете гратися в свої брачні ігри, в які ви граєтеся 32 роки, добре? Я плюс-мінус знаю, як це працює. Я плюс-мінус знаю, як працюють медіа. Я плюс-мінус знаю, як впливати на великі маси людей. Я тобі про що говорю? Чим більше людей, тим ними простіше маніпулювати. Але, блядь, яка політика? Ви про що? Ну, типа, ви тут, щоб що? Ви тут, щоб зробити щось краще. Покажіть ваші результати. Кусок, блядь, дороги — це не результат, вибачте.